Вітання глядачам телекомпанії ATV. В інформаційній програмі «Об'єктив» підсумки 2013 року. Продовжуємо згадувати, чим жила Сумщина впродовж 12 місяців. Четвертого жовтня Сумщина знову з'явилась у топ-новинах національних ЗМІ. На митному посту Бачівськ пролунав вибух. Себе підірвав чоловік, що намагався перетнути кордон. Порушник загинув на місці. Двоє прикордонників у тяжкому стані були доправлені до лікарні. Автобус з Росії вночі перетинав пункт пропуску Бачівськ, що на Сумщині. До паспортного контролю пасажири-молдавани за національністю подали 4 паспорти, але прикордонник Руслан Бушко помітив у салоні чоловіка під старими ковдрами. Під час з'ясування особи він надав паспорт громадянина Росії, але під час опитування забув рік народження. Досвідчені прикордонники побачили, що їх фото не його. До кабінки паспортного контролю було викликано посилений наряд, що мав забрати затриманого для більш детального огляду. З'ясувалося, що порушник кавказької національності підсів до автобусу молдаван на московській окружній дорозі і непомітним перетнув російський кордон. При виході з кабіни паспортного контролю він кинувся. І коли наш прикордонник, старший прапорщик Пусков Микола В'ячеславович, значить, проявивши мужність і самі кращі якості прикордонника, побачивши в руці його вибуховий пристрій, більше, що це саморобний пристрій вибуховий, він кинувся на нього і весь фактично удар пішов на нього. І він отримав тяжкі травми. Таким чином він, закривши, спас тих прикордонників, які стояли з ними, і другого прикордонника, який був на цей час у кабіні паспортного контролю. За життя Миколи Усока боролися лікарі. Військові здали кров, аби врятувати товариша. Руслан Бажок, який виявив людину під ковдрами, відбувся легким пораненням. Ще одна гучна аварія сталася в Сумах у жовтні. Автівка правоохоронця з такою силою вдарила маршрутне таксі, що мікроавтобус з пасажирами перекинувся. Більшість пасажирів маршрутки – молодь, студенти Сумського державного університету. Можливо, тому обійшлося без жертв. Сам водій легкового автомобіля, фактично він визнав те, що вживав алкогольні напої до цього, до моменту зіткнення. За попередніми даними, у повітрі, яке видихає особа, встановлено 0,7 проміля алкоголю. Однак також взяті проби крові. Прокуратурою було відкрите кримінальне провадження, і співробітника підрозділу «Грифон» звільнили з міліції. На щастя багатьох юних українців, в жовтні відбувся останній призов строковиків до лав Збройних сил. Армія перейшла на службу за контрактом, і понад 300 сумчан востаннє пішли служити за покликом батьківщини. Згідно указу президента України Віктора Януковича, осінній призов став останнім. Вже з наступного року служба в армії буде не обов'язком, а роботою. До Збройних сил набиратимуть лише за контрактом. Цієї осені відчути на собі кирзову романтику наважилося 330 добровольців. З цього кількості 199 чоловік у ході служить непосередньо в вооружені сили України, 101 чоловік поповнять ряди срочников Міністерства внутрішніх діл, і 30 чоловік ми відправимо проходити службу в так звану державну спеціалізовану службу транспорту. Наприкінці жовтня мешканці селища Угроїди Краснопільського району вийшли на мітинг захищати цукровий завод. Люди переконували, якщо підприємства не буде, навколишні села зникнуть. Коли він стояв, навіть не працював. У душах надія. Людей була надія. Зараз цю надію в нас хочуть забрати. Донедавна на заводі працювало майже 500 фахівців. Нині усі безробітні. На сьогоднішній день такі заводи, як Угроїдський завод, це производство нерентабельне. Ніхто більше ніколи в житті не захоче туди вкладати ні копійки денег, якщо навіть ми продадимо комусь. З таким металломом ми не пійдемо в Європу. Власники зупинили завод через заборону Держгірпромнагляду та контролюючий орган про такі свої рішення ні сном, ні духом. На даний момент немає ніяких розпорядительних документів, запрещающих документов эксплуатировать либо здание, либо какое-то оборудование предприятия. Угроїдська громада створила активну групу, щоб звернутися за допомогою до найвищих гілок влади. Люди стверджують, завод ріжуть на металобрухт.
Вбивство двох сумчанок сколихнуло місто у жовтні. В обох жертв було знято золоті сережки. Гроші та телефони нападник залишив на місці. Місяць у Сумах панувала паніка. Навіть я і мої подруги боялися виходити на вулицю, поки у вбивстві двох літніх жінок не звинуватили слюсаря. 74-річна Варвара Іванівна тільки-но отримала пенсію і поверталася додому. На третьому поверсі її зупинив нападник. Є розбита голова, затилок повністю. Уші не розорвані, тобто він їх зняв. Вечором міліція на першому поверсі знайшла сережки. Одну сережку. Вторая, видать, його хтось спугнув з сусідів. Деньги показалися на місці. У злочинах підозрюють чоловіка 45 років, зростом під 180 сантиметрів. Його бачили в темно-сірому одязі та кашкеті. На пошуки злодія щодня виходять з 500 правоохоронців та військових. За місяць знаходять винного і запевняють, не маніяк, а звичайний грабіжник. Правоохоронці не сумніваються, зловмисник діяв виключно з корисливих мотивів, бо мав численні борги. Банальний грабіжник, ціль якого була чисто ізискання средств, для того, щоб з'явилася можливість розрахуватися за масу кредитів, які він взяв у різних банках року до Суми. Згідно рішення Ковпаківського районного суду, сумський маньяк, як його охрестили мешканці міста, знаходиться під вартою. На сьогоднішній день пред'явлено підозрення в совершенні 5 розбійних нападень і 2 умисних убійств. З пограбованого підозрюваний виручив близько 11 тисяч гривень. Гроші були потрібні, щоб гасити кредит у майже 70 тисяч гривень. Чоловік витратився на дорогу бельгійську рушницю. Слідчі ще перевірять свідчення підозрюваного і проведуть численні експертизи, в тому числі психіатричну. За 2 вбивства та розбійні напади сумському маньяку загрожує довічне ув'язнення. Чиста лікарня безпечна для пацієнта. Вперше цей статус отримала медична установа Сумщини. У листопаді найчистішою за версією організації інфекційного контролю стала Сумська міська лікарня номер 1. Асоціація служби організації інфекційного контролю відзначила лікувальний заклад Сумщини одразу 2 престижними нагородами. На сьогоднішній день статус таких 2 відділень «Чиста лікарня» безпечно для пацієнта статус такий отримають урологічне відділення і операційний блок. Наша лікарня, скажімо так, враховуючи те, що провела дуже велику роботу, кропітку, і цю роботу проводили абсолютно всі працівники нашої лікарні і всі ви, хто присутні тут. Мені дуже приємно, що ми з вами перші в Сумській області. Ще одним досягненням лікарів Центральної міської лікарні стала операція з видалення нирки за допомогою ендоскопічного обладнання. Лікарів, що володіють інноваційною технікою, по всій Україні лише з десяток. Один із них працює в нашому колективі. Дуже приємно, що на сьогоднішній день мешканці міста Суми матимуть можливість малотравматичним методом вирішувати свої хірургічні проблеми. Тому для нас це ясно, що досягнення – це досягнення для відділення і це досягнення для всієї медицини області. Впровадження прогресивних методик лікування та статус «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» отриманий цьогоріч наближує Сумську центральну лікарню до рівня столичних медичних закладів. Проведення ж урологічних ендоскопічних операцій у Сумах планують поставити на потік. Сумщина зібрала найбільший урожай за свою історію – 3 мільйони тонн – рекорд хліборобів регіону. Тоді в обласній адміністрації запевнили – це результат системної роботи з розвитку агропромислового комплексу, яку проводять на Сумщині впродовж останніх 3 років. 3 мільйони зерна – це взагалі рекордний врожай за часи існування Сумської області. Соняшник, кукурудза, озимина, рапс і соя. В кожному районі своя специфіка і головне – взаємодія влади, інвестора та громади. Звідси і результат. На території Сумщини максимально ефективно використовується кожен гектар землі. Орендуємо в області майже 70 тисяч гектарів ворної землі. Маємо в області 2 елеватори. Ми в постійному діалозі з адміністрацією. Питання, які виникають і у них, і у нас, ми от таким чином через цей постійний діалог вирішуємо. За останні 3 роки Сумщина втричі збільшила інвестиції в аграрний сектор. Загалом за 2013 рік їх обсяг складатиме близько 1 мільярда гривень.
Зерносховища, нові потужності для переробки та зберігання вирощеного є практично в кожному районі. Підписання угоди про асоціацію Україна з ЄС мало відбутися наприкінці листопада у Вільнюсі в рамках саміту Східного партнерства ЄС. У жовтні депутати Сумської міської ради звернулися до керівництва держави з проханням зробити усе можливе для підписання цієї угоди. Але українська делегація призупинила переговорний процес. В столиці одразу збирається мирний мітинг, що за кілька днів переростає в Євромайдан. Наймасовішу акцію за часів незалежності України. У ніч з 29 на 30 листопада спецпризначенці «Беркут» з силою розганяють людей з Майдану Незалежності, і на знак протесту майдани створюються по всій Україні. На початку грудня в Сумах на всенародне віче збирається близько 4 тисяч городян та делегатів з області. А студенти сумських вишів йдуть вулицями міста, збираючи своїх товаришів на мітинг проти насилля, що панувало на Євромайдані в столиці. Близько 4 тисяч людей різного віку із плакатами в руках вигукували гасла «Україна – це Європа». Ми стоїмо за направлення, щоб Україна жила в Євросоюзі. Хочу, щоб мій дитина жив в цивілізованій країні. Люди звертаються до міської та обласної рад, аби ті вимагали відставки президента, уряду та продовжили курс на євроінтеграцію. Гордость сьогодні переповняє те, що скільки зібралося народу. І переповняє за те, що вже не тільки молодіж, яка розуміє о том, що тупик в країні, а люди нашого возрасту, більш старші люди, прийшли і виражають своє слово. Ініціативу городян підхоплюють студенти. Близько 800 вихованців сумських вишів взяло участь у ході протесту проти міліцейського свавілля. З вимогою підтримати курс на євроінтеграцію вони прийшли до сесійної зали. 4 години дебатів та виступів пройшли без серйозних конфліктів. Студентство у мирному мітингу підтримав губернатор Сумщини Юрій Чмир. Я всі погляди поважаю, думки і рахую з ними. Тому слава Україні! Дякую. Про владних депутатів молодь слухати відмовляється. У залі починається гвалт. Єдиний, кому одразу дають слово, почесний громадянин Сум Анатолій Єпіфанов. Ми всі говорили, що ми йдемо в Європу. В Європу скоро ми прийдемо, ще годів 15 будемо топати. Але питання не в цьому. Асоціація – це перший крок. Якщо хто у вас був в Севастополі, ви знаєте, що я побудував басейн, де написано «Всі країни з прапорами стоять». Я забив гільзу. Я писав, тут буде Україна. Тобто ми всі йшли, ми європейська держава. Але це не говорить в тому, що ми повинні завтра вступити в Європу, і нас об'яттям візьмуть там. Юрій Чмир запевняє, обласна влада засуджує насильницькі дії проти учасників Євромайдану і вимагатиме розслідування та покарання тих, хто їх організував. Я за те, щоб розібратися, що там було. Я знаю, що були команди, але були команди, на жаль, людей в погонах, вже так, якщо чесно казати, Микола, чесно кажу, в погонах. Президент тут не при чому, повір. Ну неправда це. В погонах, плюс провокатори. Я губернатор, я гарантую, на території Сумщини ніякі події подобні в сутичках з використанням міліції, людей в погонах, спецпідрозділів не буде. Сесія Ради міської розпочинається за сценарієм обласної. Залу знову наповнюють студенти з плакатами. Посилаючись на резолюцію Сумської громади, фракція «Батьківщина» оголошує свій проєкт рішення. Добровільні відставки з посади президента та призначення дострокових виборів президента. Після 3 годин палких суперечок довгоочікуване голосування. Для «Батьківщини» воно стає провальним. Натомість звернення рідного міста набирає 52 голоси. Таке рішення міських обранців студентів обурює. Перед трибуною вони влаштовують лежачий протест. У такому флешмобі бере участь і міський голова. Вже за день у Сумах створюється штаб, який займається стабілізацією політичної ситуації в регіоні.
На сесіях обласної ради, міської ради і інших наших рад області було прийнято рішення об'єднати всі зусилля для того, щоб і в Євросоюз ми пішли, і з Росією тримали правильні стосунки і відносини. І ми хочемо сьогодні вивчити ті питання, які виникають у людей, які виникають і в опозиції. Ми хочемо об'єднати всі ті зусилля для того, щоб сьогодні Україна була цілісною державою. Наприкінці грудня лідери опозиції на 4-му народному віче створюють громадський рух «Майдан», що має об'єднати націю у прагненні стати частиною євроспільноти. У грудні Валентина Семаренко виборює титул чемпіонки світу з біатлону. Перемога у гонці переслідування стала для сумчанки дебютною в індивідуальному заліку. До золота в пес'юті Валентина додала ще й бронзу у спринті. Після срібла в естафетній гонці у французькому Ансі Валентина Семаренко зуміла додати до свого особистого медального доробку золото та бронзу. Фінішний спурт став справжньою окрасою гонки переслідування та закінчився тріумфальною перемогою українки. Я і сама тебе не чекала такого успіху іменно во Франції. Звісно, мені дуже хотілося і, в принципі, я готова показувати хороший результат. Но в даний момент я дуже щаслива, що так все получилось, і можна сказати, я просто себе зробила подарунок на Новий рік. Ця перемога дозволила нашій біатлоністці очолити залік Кубку світу у гонках переслідування, в загальному рейтингу піднятися на 4-ту сходинку. Останньою гучною новиною року стало призначення губернатора Сумщини заступником глави адміністрації президента. На зміну Юрію Чмирю приходить його заступник Ігор Яговдик. Відповідний указ Віктор Янукович підписує в День Святого Миколая. 16 грудня Юрій Чмирь отримав нову посаду в адміністрації президента. Три дні потому екс-керівника регіону громадських зустрічає стоячи з оплесками. Віце-прем'єр зачитує наказ про його призначення заступником глави адміністрації президента та звертається до зали. Перш за все, вітаю Сумщину з тим, що ви отримали в Києві потужного лобіста. Екс-губернатор Сумщини від нової місії не відхрещується. Підтверджує, все задумане буде реалізовано. Жоден проект не залишиться без уваги. Дорогі мої сумчани, жителі Сумської області, чесно кажучи, переповнюють мене почуття гордості за наш край. Чому гордості? Тому що починається сумський лобізм у Києві. На мене можна сьогодні розраховувати як захисника інтересів Сумської області. Те, що почало було губернатором Чмирем Юмиром Павловичем, це буде завершено обов'язково. Я цим обіцяю, як заступник глави адміністрації президента. Юрій Чмир вручив посвідчення новопризначеному губернатору Ігорю Яговдику. Добудова спортивних об'єктів, медичних центрів, відкриття військової академії на базі кадетського корпусу – тепер це вже його клопіт. Плани, які ми спільно намічали з Юрієм Павловичем, будуть реалізовані, преємственність буде зберігана, і ми з вами дійсно будемо в п'ятірці областей, і головне для нас – жителі Сумщини, наші любимі жителі, для яких ми будемо працювати. Ігор Яговдик в першому в якості губернатора інтерв'ю запевнив, жодних кадрових змін не робитиме. Динаміка розвитку регіону буде збережена. Таким побачили 2013 рік журналісти АТВ. Сподіваємося, що рік наступний буде кращим за попередній. Від усього колективу АТВ бажаємо вам добра, миру і злагоди у наступному році. Нехай всі ваші заповітні мрії здійсняться. Залишайтесь з АТВ!